Поступово хореографічний клас танцювального колективу «Свій стиль» перетвориться у комфортний та сучасний. Тут же замінено вікна, оновлена електро- та тепломережі, встановлена автономні обігрівачі та вентиляційні рекуператори. Зараз демонтують стару підлогу. Треба жолунки, щоб жолунки були, а наша доска потребує дуже ідеальної поверхності, щоб вона була. До вимощення підлоги підійшли ретельно, бо вона має не тільки витримати усі танцювальні па, а й прослужити довгі роки. Сейчас переходим на заключительный этап. Это устройство дощатого покрытия из дубовой доски. Уже сейчас на данный момент производится замена полностью лаг. И через два дня мы приступаем уже к самому покрытию. Щодня якість виконаних робіт контролюють начальниця відділу культури Олена Черкашина і директорка Палацу культури Марина Бузівська. Ми враховували всі побажання керівника колективу, ми спілкуємось постійно з батьківською радою. Ми сподіваємось, що заняття в цьому кабінеті будуть для них задоволенням. Роботи ведуться дуже качественно, дуже акуратно. Люди понимают, для чего они там работают, потому что это танцевальный класс, а не просто помещение, чтобы там прийти, постоять или посмотреть. Делается все для того, чтобы было очень удобно и комфортно работать. Финансируется капитальный ремонт хореографической залы из міського бюджета. Еще в прошлом году мы начали выполнять капитальный ремонт этого помещения. Общая сумма, выделенная из местного бюджета, 644 тысячи гривен. Перед подрядчиками стоит задача закончить эти работы до 25 февраля, потому что уже в апреле месяце у этого творческого коллектива серьезное испытание, это серьезный конкурс. Тож, вже наприкінці лютого «Свій стиль» не тільки повернеться до тренувань, а проводитиме їх у комфортних умовах.